Куля їхньої рушниці долає понад 800 метрів за секунду. Снайпери 108-ї бригади ТРО нищать ворога на запорізькому напрямку. Командир відділення напозивний Чечен розповідає, аби навчитись влучно стріляти, треба витратити щонайменше півроку. По-перше, вони повинні вивчити теорію балістику, там, ну, є свої нюанси по снайпінгу, а потім вони повинні навчитись стріляти влучно. Третє, в них вже йде маскування, підхід скритий. І дуже-дуже багато тренувань і вивчення вітру, бо дуже велика складова пострілу у нас вітер. Він дуже впливає на пулю. Це ми зараз заміряємо скорость пулі. А от то, що за моніторчик? Це називається пристрій «Лабрадор». Метри в секунду заміряють. Щоб точно стріляти, треба знати, з якою скоростю летить пуля. Снайпери працюють в парах або ж висуваються групами. Все залежить від поставленого завдання, розповідає Чечен. Якщо ми використовуємо групу, це як мінімум у мене йде дві пари. І в них є ще прикриття, і в них є аеророзвідка. Яка поначалу аеророзвідка вилітають, вони летять, дивляться маршрут висування, продивляться, щоб все було більш-менш безпечно, і потім виходить група. Позиції військові постійно змінюють. Також задля безпеки використовують маскування, адже на завданні снайпери можуть проводити до 3 діб, каже Чечен. Оце в нас використовується природне маскування. Тобі ж ми нічого не рушимо, приходимо на місце, вибираємо собі містечко, там, де більше зелені, лягаємо і використовуємо траву. Траву ми з цього місця, де ми лежимо, не беремо. Ми виходимо десь назад, звідти беремо травичку, присипаємо себе, прикидаємо тою травичкою, але щоб вона була схожа на те, що у нас поруч, і маскуємося. Втім, навіть після виконання завдання робота снайперів не завершується, говорить Чечен. Тренування у них постійні. Якщо людина неділю не працює, то вона неділю всю буде тренуватися. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.